Всім привіт! Мене звати Ростик, і я відкрию для вас світ настільних ігор. Сьогодні ми дізнаємося, що всередині української локалізації настільної гри Not Alone, яка в нас видана під назвою Хижа Планета. Давайте подивимося, що всередині. Така плівка доволі міцна, але вона мені піддалась. Ніж для слабаків. Отже, коробка. Люблю запах свіжих ігор. Правила у нас мають 4 аркуші. Ігрове поле для треку. Фішечки. Фішечки це... Щось з чимось. Вони, я спробую, якщо вас не заглушать. Вони пластикові, такі доволі важкі, вони чимось нагадують мені фішки сплендора. Мабуть, там теж якийсь метал всередині. Якість компонентів просто неймовірна. Ну, не дивно, тому що гра робиться на тому самому заводі в Німеччині, де й для всього світу, крім Запорєбріка. От, ну фішки, реально, фішки це всі гроші. Їдемо далі. Дерев'яні компоненти, ну я думаю, що на них не варто зупинятися, бо це дерево, і воно і в Африці дерево. Не всюди, правда, але є. Давайте, що ж до карток. Органайзер пластиковий, такий просто П-подібний. Окей. Хай буде так. Звичайно, що я завжди всюди це говорю, що мені не дуже подобається, що нам продають повітря. Я розумію, що з точки зору маркетингу це добре, типу, та, тому що фактично там ці компоненти, вони мені поміщаються в одну руку, де там та фішка, яка впала. От, це все можна було запхати реально в коробочку, яка буде там, не знаю, там третину цієї. Ну, вже як є. Знову ця фішка, дивіться, це месники. Давайте подивимося на якість карточок. Реально, целофан просто неймовірно міцний. Але теж піддався. Отже, картки. Прикольні. Текстура льон. Як переважно всі хороші компанії так роблять. Та не економлять на папері. Це у нас підказки. Давайте підемо до локації. Ось. Ну, чесно, мені б хотілося, щоб вони були чуть-чуть грубшими, але так як я їх вдягну однозначно в протектори, тому що всі ігри потрібно вдягати в протектори для того, щоб вони не знищувались. Протектори в мене доволі грубі, тому якби товщина карток добра. Локалізатором в Україні цієї гри виступила компанія iGames. Значить, є бонус в правилах для нас. Я маю надію, що це для мене з маленькою бонус, а не просто співпадіння. Та? Що є приклад ходу, і тут є гравець на ім'я Ростислав. Ну, окей, це може бути я, може бути не я. Ну і гравець Маринка. Ну, Маринка в нас одна. Це моя Маринка. Отже, ми невдовзі зіграємо в цю гру. Однозначно запишемо відео своїх вражень від неї. А на цьому все. З вами був Ростик і світ настільних ігор. Бувайте!